Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» і радіо «Буковинська хвиля 100FM» програма «Без емоцій» і я, її автор та ведучий Святослав Вишинський. Легче держать вожжи, чим бразди правління, вчив публіцист Кузьма Прутков. Кожному, хто хоча б раз здіймався на політичний олімп, часто доводиться і співчувати. Сьогодні ми відтак говоритимемо про політичні креатури безробітних політиків і ношу міського голови з нашим гостем Віталієм Михалішиним. Вітаю вас. Добрий вечір. Журналісти ТВА говорили якось під час виборів до Верховної Ради у 2012 році про те, що їм давали вказівки не називати вас секретарем міської ради, тільки господарник-управлінець. Відповідно, як вас можна представити сьогодні? Безробітний політик? Ну, ви знаєте, мене можна представити, я думаю, просто як чернівчанин, як Віталій Михалішин, який народився в Чернівцях, який виріс в Чернівцях, навчався в Чернівцях, живе в Чернівцях, де живуть його діти, батьки. Я пишаюся тим, що я народився і живу в Чернівцях, а те, що комусь давались якісь указівки, ви знаєте, це мені невідомо. Я люблю наше місто, я пишаюся тим, що я чернівчанин, я робив все для того і роблю, і буду робити, щоб наше місто було одне з самих найкомфортніших міст України. От якось у кулуарах дуже часто говорять про несамостійність чинного міського голови Олексія Каспрука. І раніше те ж саме говорили і про вас. Зокрема, от Геннадій Москаль у 2013 році буквально заявив: «Михалішин – це декоративна і підставна фігура», кінець цитати. І він вказував про якийсь вплив, який мав на вас тодішній член міськвиконкому, підприємець Василь Продан. Це правда? Ну, ви знаєте, опозиційний політик Геннадій Москаль і всі опозиційні політики в той час багато що говорили, тому що вони вміють, на жаль, тільки говорити. Ми це бачимо і зараз. Впливу ніякого не було, тому що, як ви кажете, в той час був член виконкома, це людина, яку призначав і виносив на затвердження ще Микола Трохимович. Будучи секретарем міської ради, я був і членом виконкома, і працював в виконкомі складом виконавчого комітету, який на той час подавав Микола Трохимович. Ніякого впливу на мене не було абсолютно. Я працював на місто Чернівці, на чернівчан. От ви стали секретарем міської ради якось дуже несподівано у 2011 році, після висловлення недовіри тодішньому щойно обраному міському голові Миколі Федоруку. І це була ціла авантюра. В цій операції взяла участь і депутати міської ради, і обласна адміністрація, і подейкуючи навіть і управління Міністерства внутрішніх справ. І Микола Федорук до того був міським головою 15 років і мав фактично беззаперечну підтримку чернівчан. І ви зараз не відчуваєте якоїсь вини за ту ситуацію, як це тоді відбулося? Ні. Ви знаєте, він був міським головою 17 років. До цього 7 років був головою першотравневої районної ради. І секретарем міської ради я став в грудні 2010 року. А недовіру висловили в березні, 31 березня, якщо ви пам'ятаєте. Так що я став секретарем, і був, моя кандидатура затверджувалася в міській раді і подавав кандидатуру Миколу Трохимовичу. Затвердили її більшість склад депутатів. Несподівано, я думаю, чи неприємно це стало для Миколи Трохимовича, може, чи ще для когось. А те, що обрали мене в той час секретарем міської ради, ну, для мене нічого несподіваного не було. Тому що це більшість, біля 40 депутатів проголосували тоді за те, щоб я став секретарем міської ради. 2 місяці обговорювалися ці питання. 2 місяці. І тільки затвердження було 27 грудня 2010 року. Тобто ви вважаєте, що ви потрапили в цю ситуацію випадково? Тому що кажуть, що цю ситуацію, цю подію режисував ваш друг дитинства, як ви самі говорили, бізнес-партнер Дмитра Фірташа Юрій Борисов. І в 2012 році видання «Українська правда» і вас самого теж називає людиною Дмитра Фірташа. І що це була якась спланована акція. Ви знаєте, я ще раз хочу звернутися до цього, що з 2010 року я став секретарем міської ради, обраний був більшістю депутатів міської ради. Більшість депутатів. Що стосується мого друга дитинства, який вже більше 15 років не живе в Чернівцях, ніякого сценарія абсолютно не було. Знаєте, що сталося те, що 17 років був міським головою людина, до речі, порівнювали з Брежнєвим. Знаєте, 17 років Брежнєв був і 17 років був Федорук. Був йому незручний був депутатський склад 2010 року. Чому? Тому що попало багато людей з іншими поглядами,
Це в загальному до чого звик в той час Микола Трохімович, це головний лікар, це директора комунальних підприємств, це люди, які нічого не могли сказати проти. Даже маючи свою думку, вони постійно підтримували те, що їм сказали. Тому що вони могли бути звільнені, тому що там працювали їхні дочки, там внуки, хтось на роботі працював. Знаєте, тому це було незручно. А те, що було проголосовано 42 депутатами, це ж 2/3 депутатського корпусу, висловили недовіру. До речі, до цієї ситуації довів сам Микола Трохімович. Якщо ви пам'ятаєте, недовіру, він сам проєкт рішення візував, він сам голосував, він сам довів депутатів до того, що вони проголосували. Від мене, до речі, ні однієї заяви не було. Я не висловлювався, не проти, я не був ініціатором, якщо ви помітили, відслідковували в той час. Завів такий глухий кут сам Микола Трохімович. Чому? Тому що потрібно було збирати депутатів, потрібно було з ними спілкуватися. 42 депутата, за яких проголосували люди. Гаразд, це питання більше політичного минулого. Ні, ви знаєте, але я хочу сказати ще раз про те, що було повністю юридично, було все зроблено законно. Всі суди, які подавав Микола Трохімович, він всі програв. І хто би що не казав, яка б не була влада, чому на сьогоднішній день ніякого рішення немає. Тому що всі суди повністю програли, юридично все було повністю законно. І потрібно в місті працювати. Жалію я це? Ні. Хочу сказати, що мені, кажеться, і думаю, багатьом людям, місто вздохнуло легше. До речі, про місто вздохнуло легше, як ви кажете. Багато ваших починань критикували за популізм. І, зокрема, так звані соціальні проїзди для пенсіонерів, які нинішня міська влада скасувала минулого року. І говорилося, що ці квитки, цитую видання «Букнюз», оплачуються з кишені простих чернівчан. І що начебто через ці соціальні проїзди відбувалось підвищення плати за проїзд для решти чернівчан. Ну, ви знаєте, це те, чим добре володіють, на жаль, опоненти. Це в той час це була опозиція, зараз це люди при владі, які вміють тільки брудом обливати людей, нічого не робити, знаєте, а ходити за кимось і пояснити, як зробити треба краще. Що стосується соціальних проїзних квитків? Ви знаєте, що вони працювали не перед виборами, вони працювали весь час, коли я був секретарем міської ради. І ми планували розвивати ці соціальні квитки. Люди, які мали в той час соціальний квиток, на жаль, не вистачило нам часу довести це до кінця, мали би мати ще додаткову знижку в аптеках. В деяких магазинах, не хочу сказати, що всіх повністю, ну в мережах ми домовлялися вже, щоб мали 5, десь 10%. Це соціальний квиток, який давав можливість людям провідати один одного, в гості з'їздити один до одного. Розумієте, ніякого навантаження на бюджет не було, ніякого навантаження на перевізників не було. Це була робота, яку єдине місто в Україні, це Чернівці, які запровадили цей соціальний проїзд. Чому ж тоді перевізники раптом змінили свою позицію після виборів? Ні, це не перевізники. Я думаю, що це, коли обирали в нас міського голови в травні, ви бачили, що на всіх автобусах, що заборонено законом, на жаль, були фотографії кандидата. І я думав, що в той час у нас обирають мера перевізників. Знаєте, чомусь мені дивно було, коли люди обрали, ну, більшість людей, і потім було скасовано перше рішення міського голови скасувати соціальні проїзні квитки. А до виборів, до речі, під час виборчої кампанії, і Олексій Палич стверджував, що соціальні квитки залишаться. Вони будуть оплачувати людям, компенсувати це коштами, чи якось, але вони залишаться. Що ми бачимо? Перше рішення скасувати. Ну, на жаль, він нас і підняти студії. Ціну. Ви знаєте, не просто скасувати, і підняти ціну на проїзд. В той час, коли пенсії залишаються на тому же рівні, ціни в магазинах ростуть. Скільки коштує буханка хліба, всі ми знаємо. Сьогодні день вона піднялася втричі в ціні. І для людей це дуже великий був соціальний квиток, це було таке спасіння. Люди спілкувалися, люди їздили в лікарню, не в час пік. Ну, так чомусь, що... ви знаєте, що сталося, то сталося. На жаль, замість того, щоб продовжувати щось краще,
Знаєте, на жаль, сьогоднішня влада просто скасовує те, що було розпочато. І я впевнений, що все ж таки нам вдасться колись повернути і соціальні квітки, і дати людям можливість якось допомогти цим людям, які соціально не захищені. Діти, що інваліди, що важливо, ветерани. Що важливо для перевізників, от питання болюче для водіїв. У Чернівцях завжди критикували так званий ямковий ремонт доріг. І в 2013 році молодіжка партії «Фронтзмін» провела акцію, закладаючи ями плакатами із надписами «Михалішин, де нормальні дороги?». То от де вони, Віталій Михайлович? На жаль, на сьогоднішній день я не бачу цих таких же акцій. На жаль, не бачу, тому що за півтора роки не зроблено жодної капітальної дороги. Жодної. Що сказати за той час? Ви знаєте, що вулиця Руська, вулиця Героїв Майдана, вулиця Воробкєвича, вулиця Канівська, до речі, за яку не доробили, не розрахувалися на сьогоднішній день. І вона була відкрита. Це те, що було зроблено. 25 міжбудинкових проїздів. Це капітальний ремонт. Бордюри, тротуари, дорога. Це те, що було зроблено. Ви знаєте, дорогу зробити – це ще пів проблеми. Саме велика проблема – це інфраструктура. Це замінити всі мережі. Те, що було зроблено на Богдана Хмельницького, да, за рік, за півтора року нам вдалося замінити всі мережі, які тільки існували там. Що ми бачимо зараз? За півтори роки навіть не зробили бордюра ні одного. Це відповідь на те, що було зроблено, і можна зараз провести аналіз, що було зроблено під час тоді, коли був я секретарем міської ради, і що було зроблено за півтора роки. Зараз, тим не менше, всі проблеми списують традиційно на АТО, на війну. Але от в минулому, коли ви були секретарем міської ради, багато інфраструктурних питань у місті ви вирішували коштом Калинівського ринку і переводячи на його баланс проблемні об'єкти, наприклад, той же самий Чернівецький аеропорт. Ви вважаєте це зразком якихось комплексних перетворень? Бо тому що мені це більше нагадує якусь гру в гарячу картоплю. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що комунальне підприємство «Калинівський ринок» – це, до речі, комунальне підприємство. За три роки, коли я був секретарем міської ради, додатково заробило коштів більше, ніж за 17 років. На 100 мільйонів гривень збільшилося надходження комунальному підприємству. Ви уявіть собі, 17 років і за три роки на 100 мільйонів. Що можна було зробити за 17 років? Куди дівалися ці кошти? Скажіть, будь ласка. І тому, що комунальне підприємство, Калинівський ринок, заробляє на місто Чернівці, і ці кошти використовуються для міста Чернівців, нічого в цьому поганого немає. І чим більше таких підприємств, тим краще було би місту. Тому що місто – це живий організм. В місті постійно щось трапляється. Розумієте, постійно потрібні кошти. І таке підприємство, як комунальне, як Калинівський ринок, єдиний Калинівський ринок – це комунальне підприємство в Україні, яке ще збереглося статус комунального. Тому що я бачу, якщо так підуть і далі так час піде, то в нас вже не буде комунального підприємства. Деякі люди, які власники добробута, ви знаєте, це приватна структура, яка межує з Калинівським ринком, зараз робили все для того, щоб знищити комунальне підприємство. Вам теж дорікало, щоб ви поставили директором Калинівського ринку свою людину Руслана Сербінчука? Ви знаєте, поставили ми людину, яка проходила конкурс. І це фахівець. Це один з найкращих директорів комунального підприємства, який за три роки на 100 мільйонів збільшив, ви уявіть собі, прибуток комунального підприємства. Ну, тим не менше, от ви про що ми бачимо на сьогодні? Директора ставлять з Фейсбука, потім його звільняють за зловживання і до сьогоднішнього дня виконуючи обов'язки. Ну. А знаєте чому? Я вам поясню. Тому що, щоб не було відповідального потім. Є виконуючий обов'язки, він же не директор, він тільки виконуючий обов'язки. Тим не менше, при вашій посадовій каденції аеропорт працював погано. І зараз він працює ще гірше. І чому збиткове підприємство висить на балансі міста, якщо воно збиткове? Можливо, краще було б віддати його в оренду якійсь європейській лоукост-компанії? Ну, я думаю, якщо б була пропозиція така, я думаю, її би розглянули б всі. Ну, що стосується комунального підприємства аеропорт, давайте з вами порівняємо. Знову ж, з 2011 року, коли був секретарем міської ради, здійснював повноваження міського голови, у нас були літаки на Київ, на Румунію. В той час критика була через день від опозиції. Поганий літак,
1000 гривень, ми за 20 євро літаємо в Барселону. Це говорили в той час опозиційні депутати. І Геннадій Москаль, і Бурбак. І казали, що коли вони прийдуть до влади, будуть літаки літати. 2 місяці після того, як я вже не став секретарем міської ради, навіть вже перестали літати літаки в Румунію, маючи свого міністра інфраструктури. Скажіть мені, будь ласка, доробивши полосу, міністр інфраструктури Чернівецький Максим Бурбак, який, коли приїжджає, не сходить з екранів телебачення, немає ні одного літака на Київ. По нормальній ціні, як вони казали, за 20 євро чи за 20 доларів, там я не знаю. Ну, але не всі чернівчани літають. От в інтерв'ю в програмі «Суть речей» 19 грудня 2013 року, коли ви оцінювали свої успіхи на посаді, ви сказали, що, цитую вас, такими темпами за 5 років нам вдасться на 99% замінити інфраструктуру міста. Це стосується водопостачання, теплопостачання і каналізування. От навіщо ви все-таки видавали бажане за дійсне? Тому що це звучить як фантастика. Ви знаєте, 5 років, це я сказав ще це можна було зробити і за 4 роки. 5 років я взяв для того, щоб ми, можуть бути різні обставини в житті. Якщо б ви так продовжували працювати, як працювали, ви знаєте, що за 3 роки тільки модернізували 18 котелень із 84. Замінили 32 кілометри теплотраси. Це нам вдалося поміняти. Розумієте? І все те, що ми починали робити, ми би це зробили до 5 років. Взяв я 5 років для того, щоб вже, як кажуть, з запасом. Тому що можуть бути проблеми і з казначейством, і з коштами. Знаєте, і час може змінитися. Але реально зробити було за 5 років. Те, що зараз 1,5 роки пройшло, воно нас назад відкинуло на років 10. От у тому ж в ефірі ви вели мову про 300 тисяч євро, які мали бути виділені на реконструкцію Чернівців водоканалу, і 300 тисяч євро на притулок для бездомних тварин, які мали надійти від закордонних європейських партнерів. І що в жовтні 2013 року ви підписали вже відповідні угоди. То куди канули ці кошти, чому притулок так і не з'явився? Ви знаєте, це грантові кошти, які були освоєні в тому році, 2014 році, тому що часткове фінансування було передбачено і в бюджеті нашому, і передбачено на цей рік в бюджеті, тому що кошти даються грантові, якщо є співфінансування з місцевого бюджету. Був тендер в тому році розпочати роботи. Ну, як ми бачимо, як і все на сьогоднішній день робиться, все повільно, не спіша. Не змогли освоїти 300 тисяч євро. Що річ іде про притулок для тварин, на який вже була виділена земельна ділянка, яку потрібно було виділити сіткою місця для цих же тварин. Потрібно було закупити лабораторію. Ну, я не думаю, що там роботу потрібно розтягнути на 5 років. Це можна було б зробити за рік. Що стосується водоканалу? Водоканалу там не 300 тисяч, а 17 мільйонів. Це те, про які нам говориться постійно, про банк КФВ-банк, про який колись було розпочато в 2010 році, але повністю довели це все, це вже будучи за моєї роботи. Ви знаєте, що вже було навіть 150 тисяч використано на технічну документацію. Що зараз, на сьогоднішній день, на жаль, мені невідомо. А це кошти на інфраструктуру, на заміну мереж, на модернізацію наших водонасосних станцій. Це кошти, які би нам допомогли. Перше, це наладити інфраструктуру в місті. По-друге, зробити дороги. По-третє, чернівчани мали би якісну безперебійну воду. І навантаження вже на водоканал не був би такий великий, тому що там вже були б вже модернізовані насоси, де було споживання електроенергії набагато менше. От, тим не менше, у травні 2014 року в газеті «Буковина» Олексій Каспрук, чинний міський голова, дав оцінку вашій кадровій політиці. Він, цитую, сказав, щоб отримати прихильність депутатського корпусу, він, тобто Віталій Михайлішин, призначав депутатів керівниками комунальних підприємств. Ставав залежним від цих призначень, втрачав контроль над містом, і це ставало потужним джерелом корупції. Як ви можете прокоментувати? Ви знаєте, якщо людина, яка з цієї політичної сили сьогоднішньої в державі, де корупція процвітає, де навіть «Нью-Йорк Таймс» пише, що такого уряду корупційного ще не було, а це в нас Олексій Павлович, це представник цієї партії, ви розумієте, я думаю, що тут вже би можна було провалитися, вже просто від позору і такі речі говорити. У мене призначалися на посаду люди, фахівці, які робили
і були фахівцями. Розумієте, у мене не було такої роботи. На 9 ранку прийшли, з 13 до 14 у нас перерва, 18.00 вже нікого не бачили. Ні, ми працювали з 7 ранку. З 7 ранку до 20, до 21, до 22, субота, неділя, чергові. Це люди, які були відповідальні. От, тим не менше, не всі. От зараз в медіапросторі в Чернівцях активно фігурує опозиційний політик, депутат міської ради Володимир Башлей. І в 2013 році ви призначили його керівником так. земельного департаменту. Він попрацював всього 2 тижні і чомусь звільнився. Чому ви з ним не спрацювалися? Ні, ми його не призначили на 2 тижні. Він був в той час, коли був звільнений, до речі, що стосується працівників Ніканов, Кушнірика, якого звільнив за бездіяльність. Ви знаєте, тому що для мене не було залежності ніякої. Тому що Башлей був 2 тижні людина, яка працювала в той час для того, щоб проаналізувати роботу директора департаменту. Зрозуміло. Нікого не звільняв, тому що він сам не виявив такого бажання, але людина, яка розібралася, глянула, подивилася і... От у 2013 році ще стало помітно, що ви, попри перебування у лавах партії регіонів, ведете якусь власну політичну гру. У вас ще конфлікти з фракцією партії регіонів стали публічними. Засоби масової інформації почали відверто пов'язувати вас з якимось політичним проєктом «Рідне місто». І от якби ви покинули партію регіонів ще до Євромайдану, можливо, ваша політична доля могла би скластися зовсім інакше? Ви знаєте, я хочу вам сказати про те, що от ви кажете, що був конфлікт. Так, да, дійсно були конфлікти, тому що я вже про це тільки що говорив, що я, якщо звільняв людину, для мене не було значення, якої вона партії належить. Мені потрібна людина, яка виконує свої обов'язки. Що стосується партії приналежності, я працював на місто. Ні однієї заяви, ні за яку партію я ніколи не робив. Я не очолював ніяку міську організацію, я не займав ніякі посади партійні, я займався містом. Да, до речі, це багатьом не подобалося. Із інших партій, розумієте, ці всі, і ці конфлікти, які були в той час із тим же губернатором, да, тому що для мене основне було це Чернівці. Я працював на чернівчан, я працював на Чернівці. Це моє місто, яке я люблю, де я народився. Я робив все для того, щоб не займатися ніякою політикою, що стосується партійних якихось лав. Але що ми бачимо, якщо я навіть був в якійсь партії 3 роки, то що ми бачимо сьогодні? Люди, які по 15-17 років в цій партії, зараз нормально працюють, добре себе почувають. Ви ж бачите, і займають гарні посади, і заступники міської, і секретарі міської ради. Тим не менше, ви займалися політикою. У 2012-му ви вперше балотувалися до Верховної Ради України. І так. Опоненти звинувачували вас у використанні адміністративного ресурсу, що ви використовували муніципальну газету «Чернівці» у своїх передвиборчих цілях, телеканал ТВА, і, відповідно, журналістка ТВА Емма Антонюк тоді навіть показово звільнилася і заявила, що ви, цитую, вигаданий персонаж, сукупність маніпуляцій і вдалих піар-ходів. Як ви можете це прокоментувати? Ну, ви знаєте, до речі, я поважаю всіх журналістів в Чернівцях. До речі, Ему Антонюк я не знаю. Вона теж сказала, що вона вас не знає. Да, тому... І як я міг щось їй сказати, і ви знаєте, що ТВА, це чи був канал, і хто цим працював, і ви знаєте, ці звинувачення. Я думаю, що це один із таких, знаєте, такого, щоб облити брудом когось, то я думаю, що це було сказано тільки для того, тому що, що стосується каналу ТВ, я не хочу абсолютно ніяких коментарів давати. І що стосується якихось адмінресурсів, я не розумію, що мається на увазі адмінресурс. Якщо би я хоч раз зловживав адмінресурсом, я думаю, до мене вже давно би притягнули до якоїсь відповідальності. Я ж нікуди не тікаю, я в Чернівцях. Я живу в Чернівцях і нікуди не виїжджав з міста, і живу, і буду жити, і тут будуть жити мої діти. Розумієте? І якщо ми говоримо про газету «Чернівці», якщо газета «Чернівці» – це комунальна газета, і вона показує, що робиться в Чернівцях, ну, вибачте, то до чого тут адмінресурс? Тим не менше, експерти відзначали, що ваша виборча кампанія 2012 року була дуже дорога, коштовна. І ви тоді запам'ятались будівництвом у місті дитячих майданчиків, які оцінювали, і вартість кожного оцінювали в 30-40 тисяч гривень. І гроші, як ви стверджувала, ваша команда надавали невідомі благодійники. Чому в нас, у Чернівцях, усі благодійники залишаються невідомими? Ну, ви знаєте, це вже бажання самих людей, які хочуть чи не хочуть, щоб про них говорили.
На жаль, якщо бажання людини допомогти місту, я вже казав неодноразово, що це мої однокласники, це мої друзі, які живуть і за межами України, які щось хочуть зробити для нашого міста. Вони напряму купували ці майданчики, які ми встановлювали, тому що давайте з вами, я думаю, ви зі мною погодитесь, що нам потрібні ці майданчики. І ця програма би мала працювати до сьогоднішнього дня. Нам потрібні дитячі садочки. Нам потрібно розбудовувати і ремонтувати школи. От тим не менше, набравши значні відсотки підтримки, ви однак усі рази програвали. І коли балотувались до Верховної Ради двічі в 2012 і 2014 роках, і коли рік тому йшли на посаду міського голови, чому все-таки більшість виборців у Чернівцях вас не підтримувала? Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо 12 рік, я думаю, що 35%, які були набрані в той час, я не думаю, що це поразка. Ви знаєте, для мене, як тоді починаючого політика, я думаю, що це була не поразка, це був показник. Що стосується 2014 року, я думаю, що тут більше спрацювали брудні технології моїх опонентів. Ну, люди в Чернівцях розумні, я впевнений, що вони можуть порівняти, як було, що робилося і що робиться. Якщо задача зараз у людини, як кажуть, нічого не робити для того, щоб, знаєте, щоб не було, щоб, як кажуть, ну, щось не погіршити, то в мене була задача працювати і робити все для того, щоб місто розвивалося. От коли в Чернівцях розпочався Євромайдан восени 2013 року, виконком Чернівецької міської ради подав до суду з вимогою заборонити встановлення наметів опозиції на центральній площі і біля будівлі обласної адміністрації. Чим була продиктована така ваша обережність? Ви знаєте, я думаю, що от така інформація, до речі, потрібно дати в багато інформаційних порталів, тому що це подав не виконавчий комітет, а подала прокуратура. Що стосується виконавчого комітету, мене особисто не подали ми ніяку апеляцію, тому що цим займалася прокуратура. Що стосується мене особисто як секретаря міської ради, був вивішений прапор Євросоюзу, були зроблені прапорці Євросоюзу, які були розставлені повністю по всьому місту. Я займався господарством, я політикою не займався. І це, до речі, це теж інформація, яка була, я думаю, з інших якихось опонентів, тому що не виконавчий комітет, не міська рада не подавала прокуратуру. А чому ж ви все-таки не вийшли з партії регіонів, якщо уряд тоді, який представлений партією регіонів, відмовився підписувати євроасоціацію? У вашій програмі в 2012 році, коли ви йшли до парламенту, саме були тези про євроінтеграцію. Ви знаєте, я завжди підтримував напрямок євроінтеграції, я про це говорив постійно. І якщо, я говорив, якщо це допоможе, що я вийду в той час чи не в той час, з тої чи іншої партії, я би це зробив, щоб підписали повністю, була підписана ця угода. Ну, я в той час повністю займався господаркою. Мені, моя задача була забезпечити місто, життєдіяльність міста повністю. Це школи, садочки, лікарні. Якщо ви пам'ятаєте, в мене постійно день починався і закінчувався з усіх об'єктів, з комунальних підприємств. Я займався господаркою, я не займався політикою. Розумієте? Не менше, у лютому 2014-го депутати, які вас раніше обрали секретаря міської ради, вас же з посади і зняли. З політичних мотивів, очевидно. І через 2 місяці ви добровільно склали з себе повноваження депутата міської ради. Ці 2 місяці ви вагалися, чи це був якийсь політичний передвиборчий розрахунок з вашого боку? Ні, боком? Ви знаєте, я хотів це зробити, я зразу це зробив, але потрібна була процедура, мені потрібно було подати заяву, тому що якщо я став депутатом по спискам партії і виходжу з цієї партії, то я маю здати свій депутатський мандат. І так має зробити кожна порядна, поважаючи себе людина. І це потрібно зробити на законодавчому рівні. Що ми бачимо? Давайте з вами проаналізуємо. Заходить по партії, по списку інша людина і каже, що партії немає. Зараз всі партійні депутати від партії регіонів, які були по 15-20 років в партії, залишилися, перекрасилися, займають гарні посади, приходять в міську раду. І те, що я зробив, це потрібно зробити на законодавчому рівні. Прийшов в списках партії, виходиш, значить виходиш з депутатства. От якщо говорити про політичне майбутнє, це буде моє останнє запитання, бо в нас залишається небагато часу. Восени очікуються вибори до міської ради і вибори міського голови. Ви спробуєте себе вдруге, якщо так, то від якої політичної сили ви будете висуватися? Ну, ви знаєте, питання, які мені сьогодні задають дуже багато людей, я з багатьма людьми спілкуюся,
Тому що я ходжу по місту, дивлюся, гуляю зі своєю сім'єю. І десь, як кажуть, знаєте, як кажуть, за державу обідна, коли я бачу, який бруд в місті після вихідних днів. Якщо містом не займаються, якщо я бачу цю бездіяльність, якщо сміття вчасно не вивозиться. Ви знаєте, я думаю, багато людей, яких я зустрічаю, мене підтримують, але з цим питанням я вже, я думаю, що коли буде надан старт, тоді ми будемо вже, як кажуть, визначатися. Дякую вам за ваші відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100 FM» був Віталій Михалішин. До зустрічі!